Ireland. Зараз, можливо, буде небезпека біля їхніх воріт саме. Так, виходить на ударну позицію, можна пробивати удар, воротар рятує команду Ireland. Дівень Назар, сьомий подосок. Руслан зараз на вісь ударниці. І все, на цьому епізод закінчився. Вітана. Сьогодні така зв'язка нападників ударниці. І зараз, можливо, буде небезпечний момент штрафний майданчик. Ходить падіння штрафного майданчику і суддя без ніяких пауз. Олександр Румницький біля м'яча. Розбіг, удар, м'яч всі ці воріт. Перший гол, ну, завдяки активним діям ударниці на початку зустрічі, на 11-й хвилині забиває Олександр Румницький з точки. Олександр Румницький біля. Досвідчена задня лінія разом з воротарем. І така от молода передня лінія ударниця сьогодні. Таке поєднання. Удар з дальньої відстані. Так, цікаво, м'яч падав, міг опуститися. Сили великі, більшість основних сил зараз такі підтягнулися. Тепер же буде позиційна атака Ireland'а. Швидкого відриву не вдалося зробити. Ну, можливо, зараз буде Пономаренко. Блокує воротар. Ireland'а, ну, можливо, зараз можна піддавати направо. Лапкінов під ліву ногу, навіс, заблоковано. Вже в штрафному майданчику гравці ударниці. Чи буде на простріл? Удар, м'яч в воротах, але м'яч до цього. Зараз м'ячем, удар від нього, чудовий удар, Бутко на місці, парирую, удар на це відбувається, зараз можливий румунський удар, падає м'яч, ні, падає все ж таки за воротами, але дуже небезпечний, друзі, збігається, удар, м'яч вибиває і на добивання, знову гравці, дарниці перші, і забиває м'яч другим темпом. Зараз роздивимось, хто це був. Удар від арбу. Друзі. Збігається. Удар. Зараз можливість для удару для півня поруч з воротами летить м'яч. Ну однозначно півень б'є більше всіх. І дивимося за цим епізодом. Удар, прямий удар. Вищий воріт, трошки вищий воріт. М'яч перелітає з правої ноги. Гравець. М'яч корпусом прикриває там. Зачастую залишається лише тільки фолити, щоб забрати. Ну зараз непорозуміння між двома гравцями Ireland'а. Ну. Федоров. І тут Румунський нав'яже боротьбу і відбирає м'яч, ударниця з усиллями, удар з дальньої відстані, але прямо по центру воріт пробував Лаптінов Руслан. 30 є. І от розбіг, удар прямо по центру воріт, теж не дуже сильний удар. Получився цей удар і легка здобич для Олексія Бутка. Може бути дуже небезпечна атака від ударниці. 3-2 по суті, зараз вже штрафний майданчик, треба виконати передачу, передача проходить, є можливість для удару, нема порушення правил, забарився зараз тільки трошки. Петренко має вийти до сезонів, і не вдається так повноцінно вийти, у дальній відстані удар Бутко поруч, контролює поле з м'яча поруч, от зараз непогана передача, центр поля, можна бити навіть, і з лівої ноги пробиває. Пробиває команди Дарниці, то Арбузов, звісно, в захисті дуже багато діє. Підбирання зараз за Дарницею буде, можна буде пробувати, ну, такий коленький удар виходить спокійний, а зараз ще удар, цього разу вищий воліт. Бондаренко м'ячем, направо на Назар Півня буде удар, значно удар вищий воліт. Так от, якщо Назар Півень ці передачі використовує з такою. Зараз, мабуть, має вже виносити ударниця, це ж такий м'яч, Лапкінов підкоплює, віддає передачу, не дуже якісно. Але м'яч залишається ударниці, і ось зараз можливість вийти в віч на віч. Чудовий момент зараз ударниці, щоб відзначитися в третій, забиває м'яч, ударниця, 3-0 стає рахунок.
непорозуміння в захисті. Зараз з цим скористалася команда Дарниці відразу в трьох пар. Зараз, мабуть, має вже виносити. Дарниці теж такий м'яч, Лапкінов підхоплює, дає передачу, не дуже якісно. Але м'яч залишається у Дарниці. І ось зараз можливість вийти в віч на віч. Чудовий момент зараз у Дарниці, щоб він... На пилучі можливість удару для Бондаренка, ні, забирати нього м'яч. Ну от знову ж таки, ну такі моменти дуже часто щовкались. І зараз небезпечний момент ударниці. Дивимось, удар по воротах, м'яч в воротах опиняється. 4-0. Ну я не знаю, ну щось неймовірне зараз відбувається на футбольному полі. Ну тільки що, ну великими силами і дуже активно. На пилучі можливість удару для Бондаренка, ні, забирати нього м'яч. Ну от знову ж таки, ну такі моменти дуже часто щовкались. І зараз небезпечний момент ударниці. Просто непохитні, постійно знаходяться на своїх позиціях, позиції не провалять. Удар з дальньої відстані і поруч, ну, навіть не поруч, ну далеченько, не вдався зараз. Зараз це відбувається, але те, як Дарниця вийшла з центру поля, зараз знову помилка, з підключення по правому флангу, нема положення по грою, перекидає воротаря, ні, там воротар чудово грає, зараз добивання, і п'ятий м'яч вилітає ворота. 5-0 стає рахунок. Ну, нема слів, я не знаю. Ну, чи була гірша гра, чи гірша поразка у Бірлежа за всю історію. Зараз це відбувається. Але те, як Дарниця вийшла з центру поля, зараз знову помилка. З підключення по правому флангу, нема положення по грою, перекидає. Може атакувати Лапкінов. Ну, зараз помиляється. Це Петренко тут на цьому флангу вже. І фінальний свисток лунає. Лунає фінальний свисток. Друзі,